привітулі, мої кітюнечки-кітюни, це я, це Леон на проводі. У мене зараз нахлинуло таке бажання записати це відео іменно на цю тему, так що знаю, що буде у мене критика, навіть може бути на цей счет, я знаю, що вона буде, бо коли я на цю тему розмовляю, мене критикують некоторі з вас, не кожному вона нравиться ця тема, але я знаю, що у мене є і сторонники цієї теми, тому кітюньки, вибачте, кому не понравиться, ну можете просто цей раз не подивитися мене вообще, моє це відео. Ну, по крайній мірі, доця мене теж критикує за це. Давіча, от я проводила прямий ефір, і вона мені слала сообщення. Мама, прекращай, мама, що ти зацепилась за цю тему? Давай далі, що ти, давай, коротше. Ну, напевно, ви догадались, про що буде йти річ, а річ буде йти про моє увлечення групою, южнокорейською групою BTS, яка дає мені от такий от лучик світа в одному ряду з на першому місці, звісно ж, це у мене спілкування з моєю Ромашулькою, з моєю Ромашечкою, ну і вони теж дають мені от такий от, знаєте, як відвлечення від наших ужасних будней, от наших ужасних событий каждодневних і удручаючих новостей по телевізору, які у нас відбуваються в Україні. Самі знаєте, що у нас нелегкий зараз період для нас, для українців, для нашої країни. І пережити це все, кожен переживає це по-своєму і якось морально для того, щоб вистояти і немножечко не зайти вообще в от эту ужасну депресію, от спасають такі для у мене лично, це для мене як от такий от, знаєте, виход з положення в моральному смислі. У когось може щось друге. От у мене це спілкування з моєю внученькою і просматривання творчої діяльності, творчої житті цих замечательних сімерих парней, які зараз, к сожалению, не в місті всі, тому що двоє з них ушли в армію, я вам це розказувала в прошлый раз на прямому ефірі, коли зацепилась за це, так що не буду на цьому заостряти внимание, а просто хотіла висказати своє мнение по поводу виходу кліпа одного із учасників цієї групи, Чон Чон Гук, є у них такий учасник, у нього кличка «Золотой Макне». Макне в переводі з корейського означає «младшенький», він самий младший учасник групи, і чого він «Золотой Макне», почитайте в інтернеті, кому це буде цікаво. Не буду теж заостряти внимание, щоб не відвлікатися. А хотіла, значить, сказати своє мнение по поводу його кліпа на пісню, яка називається «Seven», що в переводі з англійського означає «7». Суть пісні такова, що, значить, парень з дівчиною поссорились, і парень добивається її розположення опять до себе. В течение 7 днів він, значить, до неї підкатує різними способами, щоб вона його простила і так далі. Тема заезжена до дир, но тем не менее вона була, є і буде завжди, тому що, самі розумієте, любов – це діло не шуточне. Но діло навіть не в тому, що заезжена тема, ні. І навіть не діло не в тексті пісні, яка дуже специфічний текст і, скажімо так, з перчинкою, тому що є навіть дві версії. Одна офіційна, для того, щоб по телевіденню можна було її крутити, а одна для фанатів, для неофіційного пользування. Да? І там є така фраза, дуже така, скажімо, як правильно сказати. Якщо в офіційній версії це звучить, я буду любити тебе кожен день на протяжении 7 дней, там 7 дней в неделю, и буду любить тебя так, как ты захочешь, как так надо, что-то в этом роде, ну, там дословно я не помню, но суть такова, да, то в неофициальной версии я буду вместо слова «любить тебя» вставлено слово, если на английский, по-английскому это слово звучит, начинается на букву «F». Блин, я не знаю, как это сказать, наверное, нельзя так говорить. В общем, что я буду хлопать тебе в ладоши 7 дней в неделю, так как надо, и все такое. Вообще догадуйтесь, что там за слово. Так вот, до чего я это все веду.
Даже діло не в тексті пісень, тому що, естественно, вони хотіли якоїсь креативщини, понятне діло. І вони і в кліпі зробили, креативно рішили подати к сьомці цього кліпа і от вставити такий епізод. Взагалі, просто для мене він цей епізод ужасно неприятний. Мені не хочеться, мені хочеться швидше, щоб ця картинка ушла з екрана, і не хочеться навіть от дивитися. Коротше, як на мій взгляд, цей епізод іспортив просто повністю все. І кліп, і пісню, і задумку, і все. Тому що це кощунство, во-первых, як на мій взгляд, такого робити не можна. Це, опять же, сугубо лічно моє мнення. Про що я говорю? Значить, в кліпі герой кліпа добивається дівчинку, він приходить. Що це мені приходить все время? Щось шле мені. Що я хотіла сказати? Блін, збилася. Ага, так от герой цього кліпа добивається дівчинку, її, щоб вона його простила, все таке, значить, в один день. І там навіть от в пісні поється понедільник, вторник, середа, ну, якщо переводити на наш язик, да, то пісня записана на англійській мові. То він, значить, в понеділок вони там поссорились, вівторок він десь вона там їде в поїзді, а він з криші вагона заглядає в окно. То він біжить, значить, букет хватає цвітову, побачив її на вулиці, біжить з букетом до неї, то він сьо. І от доходить діло до того, що він придумує, якоби герой цього кліпа, парень цей, інсценірувати свою смерть. І от цього Чонгука нашого Кукі ще теж в нього таке є прозвище таке, що в переводі з англійського називається печенька, тому що це просто, це миле дитя. Зараз то він уже взрослий парень, а тоді, коли він починав, він же самий младшенький був. Він так от, його укладують, представляєте, в гроб. І він лежить в гробу, імітує, що він мертвий, смерть імітує свою. Для мене це так було неприємно, у мене аж мурашки пішли. Мені так це було неприємно дивитися, як зрителю. Може бути, для молодежі це і зайде. І я так предполагаю, що, мабуть, вже і зайшло. Тому що... Но отзыви неоднозначні. Ви знаєте, нема такого, що прям от всі однозначно пишуть клас, супер, нам понравилось, тири-пири. Ні. Є багато коментарів під цим кліпом і в ютубовській версії, і, коротше, на різних платформах, що не всім понравилось. Іменно теж от ця ситуація з от цими кадрами похорон, смерті його. Ужасно просто. Я зараз вспоминаю, візуально навіть неприємно. Не то, що навіть подумати про те, що молодий парень такий красавець просто. Він до такої степені красивий, китюнький. Ви собі не представляєте. Казалось би, азіати, що там, вони, як на наш взгляд, як я завжди думала, вони всі на одно ліцо. А ніфіга подобного. Група BTS навчила мене розлічати їх внешність. Представляєте? Вони всі по-своєму красиві, абсолютно всі. Но в ньому якась така є, якась дитяча непосередственність і в то же время в його внешності, і в то же время в ньому є якась мужественність, і в то же время він може бути різним. Він настільки талантливий, многогранний чоловік, що до чого б він, за що б він не брався, він в нього везде проявляється талант. Що в спорті, що в рисуванні, що в музиці, що в танцях, що в актерському мастерстві. Щоб він не робив, в нього все, як говориться, на вищому рівні. Практично все. Готовить, звісно, він колись в них був, знімались, у них такі є маленькі серії, вони, знаєте, як про їх життя, документальні такі от фільмики маленькі, про Run BTS називаються. І от в одній серії вони там готовлять щось, в другій серії вони там в боулінги грають, в боулінг, значить, теж цікаво подивитися, як оцей от Чонгук один проти всіх, тому що в нього є навики цього спорту, і він колись учився в своє время грати в боулінг професіонально, причому. І чим він тільки не займався, і там і каратіст він, і боулінгіст, і взагалі талантливіший чоловік, я ж кажу.
Вот. Не говоря уже про то, що в своїх 25, йому зараз 25, а остальним учасникам групи вони старше нього, комусь уже 30-ка, то хто в армії, комусь 29, комусь 28, ну і так далі. Вони всі мільйонери доларові, тому що своїм трудом заработали собі на життя, так сказати, деньжати. Причому, я не знаю, якось я так не інтересувалась по кожному, ну знаю точно, що, допустимо, цей Чонгук, він займається теж і благотворительністю, допомагає там, як може, організація, ну, в общем, не будемо углублятися, це зараз ми відвлеклись від теми, да? Кожен із них допомагає своїй сім'ї і родителям, і покупляли родителям і квартири, і дома, і бізнес якийсь допомагають построїти, і у кожного із них, звісно, є брат, сестра, і це, відповідно, ну, как бы показує їх щедрость, що вони не тільки для себе заробляють ці гроші, але й для своєї сім'ї. Ні для кого не секрет, що взагалі в Азії, таке от в азіатських странах воспитання з самого дитинства дуже таке уважительне відношення до старших. Це взагалі великолепно. От самого маличку в них це закладується. Боже упаси, у них навіть якщо чоловік старше на пару лет, то він уже должен в особим способом називати старшого для себе чоловіка. Я зараз не буду останавливатися конкретно на цьому. Ну, кому цікаво, можете зайти почитати, як це все у них там, ця культура закладується з дитинства. Вот. В общем, я ще немножечко відвлеклась, а хотіла вам іменно висказати своє мнення по поводу цього кліпа, що, чесно говоря, мені немножечко це. Мало того, що він, вот эта вот сцена з цим гробом, ладно, креатив, допустимо, захотіли вони якось креативом взяти і щоб їх обсуждали. Ну, собственно, вони цього і добилися, да? Автори цього кліпа. Чонгук согласився участвувати в этом всьому. Но ще мені не понравилося так, як йому не дали розкритися як актеру. От він якось однообразно снят в этом, в своїх емоціях, що ли, понимаєте? От, хоть він там міняє прически, наряди, кожен день він по-новому, у нього несколько образів там в цьому кліпі, понятне діло. Но, як сказати, манера донесення своїх емоцій у нього одна і та же. Він її не міняє в течение кліпа. От якось от не розкрився в його потенціал, не розкрився. Ну, тому що це все так тривіально, так це все якось, я ж кажу, заїжджено. Цей сюжет заїжджений, от це от, що примирення влюбленої пари. І нічого лучшого вони не придумали, як уложити його в гроб в цьому кліпі. Взагалі, ну, коротше. То вони, значить, сидять десь в прачечної, починається поток, вони в воді, вона прийшла якоби в прачечну, він там возле неї сидить, і опять же ж одне і те ж движення, одно і те же вираження лиця, одні і ті ж емоції, що на нього це абсолютно не похоже, тому що він даже, скільки от я дивилась відеоматеріалу про їх виступлення раніше, ще до 23-го года, коли вони ще були в місті і поки не ушли в армію цих два учасника. Як він на концертах, у них якісь там між піснями є паузи, ну, хто бував на концертах на якихось звісних людей, в якихось звісних людей, той знає, що артист не все время співає, що в нього якісь є паузи між піснями, в нього є общення з зрителем, вони розговарюють, якийсь посил, може бути, навіть у некоторих артистів є фішечка така, що там може якісь випадки, проси, записочки передають, питають. Ну, я не знаю, як у кого. Ну, і в них, відповідно, теж на концертах от такі от паузи між піснями, поки вони передихають, поки там міняються якісь декорації, то все. У них таке є спілкування з зрителями. І от він, звичайно, на цих концертах пародірує своїх же учасників групи,
їх голосами, їх манерою поведінки, їх як вони танцюють, які у кого, знаєте, якісь фішечки є свої в движеннях. Він це все умів спародірувати, настільки він талантливий. Ну, от типа нашого Максима Галкіна, да, як він теж пародіст такий. Ну, це, звісно, в нього не основне заняття, я у Чонгука, я маю в виду, не пародірувати, а просто як тому, що в нього є як артистичний, актерський талант. Но в цьому кліпі він не змог розкрити його. І режисер, к сожалению, кліпа, я так понимаю, він преслідував якусь свою цель, може бути, ну, тому що известніший чоловік в мірі, да, учасник BTS, і, може він за счет цього хотів просто, ну, не знаю, от эту свою якусь там простецьку задумку по поводу якихось епізодів, з яких складається цей кліп, от, що кожен день він по-разному добивається цю дівчинку. Да? Ну, вони ці епізоди, не, крім цього гроба, креативності ніякої я не побачила. Абсолютно. Якесь, потім там є епізод, де він, значить, на підвісної такої, на чотирьох проволока, як сказати, канатах, чи як сказати, значить, така типа платформа, і він десь серед криш домов, чи серед стройки, я так і не поняла. Воно ж, знаєте, кліп мількає, це ж не то, що художественний фільм дивишся, і все чітко видно, а там же пульк, туди-сюди. Тож оце він, значить, катається на этой панелі, к чому вона та панель була показана. Я, коротше говоря, нет. Звісно, благодаря тому, що його харизмі, його артистичності в плані пєння і, опять же, в плані пєння. Просто, що ми знаємо його потенціал, тому ми дивимося і, ну да, це ж Чонгук, ну да, він класний. А якщо відкинуть його звісності, його заслуги до цього кліпа, да, і якщо ти перший раз просто дивишся цей кліп, ну так собі. Таке у мене було впечатлення. Ну, да, красивий парень, ну, да. І голос, вроді, как би, нічого. Ну, как би, да. Ну, а пісенька і сюжет так собі. Нічого особливого, абсолютно. От у нього є пісня, написана їм самим. «Ейфорія» називається. Боже, яка пісня, він її сам написав. «Ето що-то, кітюньки, хто не слухав, зайдіть послухайте. Чонгук «Ейфорія», наберіть в Ютубі чи де-небудь там». Настільки вкладена душа в цю пісню, його емоціональне состояние на те время, перевод, во-первых, почитайте цю пісню, що про що він співає, я не буду говорити нарочно, щоб вам було інтересно, хто захоче подивитися. Коротше говоря, так що отаке в мене впечатлення, не дуже в мене хороші впечатлення цієї пісні, хоча, як сказав сам Чонгук, що він її вважає літнім хітом, що от він желає своїм зрителям, своїм фанатам, так називаємим армі, да? Армі – це, значить, фанати BTS, провести хорошо літо з цієї пісні, хорошо повеселитися, оторватися вместе з цієї пісні і все таке. Ну, може би, для молодежі вона і зайде. Но для мене, як для взрослого чоловіка, вона слишком простовата. Опять же, може бути, це так і була така задумка, о якоїсь незатейливості і самої мелодії, і самих слов, і так далі. Зараз я поймала себе на мислі, чого вона мене не зацепила. В ній немає якоїсь душевності в цій пісні, понімаєте? Опять же, може бути, в силу мого возраста, я в кожному музикальному їх произведенні чувствується якась, ну просто я волнуюсь немножечко даже, представляєте, це капець. Якась душевність, посил, тематична направленість якась. Ну а тут я ж говорю, що вроді би да, є сюжет придуман, парень мириться з дівчинкою, ну не знаю. Не зацепило, от не зацепило. Душевності якоїсь не було там, абсолютно. Таке. Гопки-шпопки, кара-попки, пригання, шпигання і тому подобне. Ну, на це, може бути, я ж кажу, і розчитано. Для молодежі, тим більше слова пісні говорять самі за себе.
Поэтому, може, воно так і задумувалося. А я тут критикую стою, видите ли ви. Не понравилось ей. Не нравится, не слушай. Все, до свидули мои чекули, как говорится. Ну, просто вот решила высказать свое мнение. Может быть, когось тоже заинтересуется тема, чтобы зайти подивиться. Не знаю, кидюньки. Опять же, извиняюсь сразу заранее, что не всем это интересно, но тем не менее, вот я решила про это поговорить. Как-то так. Все, целую, люблю ваш Целион. До следующих видео.